до нашої бадьорої студії. Друзі, ну, ввели локдаун, далі будемо говорити саме про нього. Іван Сорока у нас сьогодні у студії, президент Українського медичного клубу, заслужений працівник охорони здоров'я. Доброго ранку. Доброго ранку, бажаю здоров'я. О, це найголовніше, на злобу дня, як то кажуть. Ну що, давайте поговоримо з приводу локдауну. Які у нас наслідки будуть після нього? Ну, я думаю, треба говорити, мабуть, про економічні наслідки. Ну, перш за все, так. З точки зору медичних наслідків, будемо поратися з епідемією, коли буде ефективно працювати система вакцинації, коли буде ефективно працювати система охорони здоров'я. Тому про наслідки локдауну будемо говорити після локдауну, як мінімум. Але що можна сказати? Дійсно, система охорони здоров'я в Україні працює з навантаженням. Це пов'язано з дуже багатьма причинами. Перш за все з тим, і це на думку експертів Українського медичного клубу, експертів Української медичної експертної спільноти, пов'язано з тим, що в державі навіть сьогодні немає інституційно затвердженої програми і стратегії побудови національної системи охорони здоров'я. Тобто ми працюємо не на випередження, а ми працюємо з наслідками. От трапилася епідемія, ми перебудовуємо систему. Немає кисню в усіх лікарнях, кисень же мав би бути і до епідемії. До епідемії він мав бути присутній, можливо, не в таких кількостях, але все рівно лікарні мали б бути забезпечені і виробами медичного призначення, медичної техніки, технікою і якісним персоналом. Це все тягне за собою і додипломну, і післядипломну медичну освіту, про яку треба думати, і про медичне виробництво, і про це. І навіть зараз, якби в Україні була активна система виробництва вакцин, ми могли попросити якісь фармацевтичні компанії, розробники вакцин, дати нам технології, або ми її придбали, і на наших виробництвах це виробляли. Але ми 10 років тому виробляли ці вакцини, а зараз ми втратили таку можливість. Це говорить про загалом не дуже ефективну систему менеджменту цих проєктів. І це дуже прикро, тому що у нас є і чудові лікарі, і серйозна наукова база, і серйозні фахівці. Але ми знову пасемо задні в цій ситуації. А це життя і здоров'я людей, це економічне і політичне, і інституційне майбутнє нашої держави. Тому маємо про це. Пане Іване, от вже сьогодні стартує друга хвиля вакцинації в Україні. У МОЗ повідомили, що її проводитимуть у будинках для літніх людей, а також для пенсіонерів, які не можуть фізично дістатися до пунктів так щеплення, приходитимуть додому. Так? Ну і взагалі ті люди на черзі зараз, хто записався у додатку «Дія». От на вашу думку, взагалі, чи вже більше люди довіряють вакцині? От за цей час, за який вже там посадовці зробили вакцинування, так, трошки вже пішла роз'яснювальна робота, записуються у додатках. Вже люди більше з цієї другої хвилі, успішніше вона буде? Вакцинація буде успішнішою тоді, коли у нас буде дійсно реально велика кількість вакцин, а не та, яка є у нас зараз. І тому, безумовно, будь-які публічні дії, будь-які інформаційні проекти, вони позитивно впливають на вакцинацію, але загалом кількість вакцин в Україні не дуже висока. І для того, щоб впоратися з епідемією, ми маємо отримати велику кількість вакцин. Да, слава Богу, що у нас зараз зареєстровані 3 вакцини, і вакцина Pfizer, BioNTech, і Sinovac, і AstraZeneca, яку зараз щеплюються пацієнти, але кількість цих вакцин критично низька. Тому треба робити все для того, щоб Україна отримала ці вакцини у короткі терміни, щоб всі люди, які хочуть, як мінімум, це зробити, у нас є позиція така, що у нас вакцинація добровільна, могли це зробити. Але дуже моїх багато друзів, навіть лікарів, інших працівників медичної системи, не тільки працівників медичної системи, не мають зараз змоги отримати вакцину, тому що вони не входять в ту чи іншу категорію. Хоча і хотіли би, так? І не проти. Зробити. Ну, і ви бачите, вже декілька сотень громадян України записалися в проєкт «Дія» для того, щоб вакцинуватися. Але ж поки дійде черга, це ж теж треба розуміти, що не готові ми були трошки до такого активного вакцинування. Лякають ці цифри, там де вираховують, коли настане ваша черга, і там іде там 30-40 років, так? Ну, вони вираховують за тією кількістю, яка є наявна на сьогоднішній момент. Але розуміємо, що тільки більшою кількістю вакцин ми можемо зупинити
епідемію і створити нормальні умови для функціонування економіки нашої держави. Пане Іван, я от вас особисто хотів запитати, ви як сторонник вакцинації, чи ви проти неї? Ну, всі лікарі розумні, фахові, вони є сторонниками вакцинаціями. Без вакцинації ми би не мали того людства, яке маємо сьогодні. І протягом останніх 100 років якраз і вакцини врятували людство від віспи, від поліомієліту, від інших небезпечних інфекцій. І ми вже маємо негативні наслідки відсутності вакцин в минулому, коли дуже велика кількість громадян України перехворіла на кір. І також там були, на жаль, смертельні випадки. Тому вакцинація – це крок номер один до подолання епідемії. Вакцинація має набагато менше ризиків, ніж хвороба, і ризики від вакцинації, знову ж таки, набагато менше, ніж наслідки і ускладнення від хвороби. Це стосується також і коронавірусної інфекції. Просто мене бентежило одночасно, бентежило те, що не всі етапи затвердження вакцини були, і там деякі вакцини поступали на другому етапі, і казали про їх наслідки, що там можна і здоров'я вгробити. Фактично, ситуація дійсно така, що весь світ проводить вакцинацію, коли ці вакцини проходять третій етап клінічних досліджень. Але об'єктивно, навіть зараз вже можна сказати, що наслідки і ризики побічних ефектів від тих вакцин, які застосовуються в світі, не набагато менше від тих наслідків, які є від ускладнень коронавірусної хвороби. Тобто, наприклад, ми кажемо про 30 смертей від вакцинації в усьому світі, від вакцини AstraZeneca, від тромбозів, які виникають під час гіперреакції. Такі випадки, 30% у світі. Не 30%, а 30 випадків. Ага, 30 випадків. Можливо, більше на сьогоднішній день, але у нас сьогодні щоденно Україна втрачає більше 200 своїх громадян. Тобто ризики і наслідки несумісні, розумієте? І ми маємо про це відверто говорити. Так, наука медична і практика не стоїть на місці, і навіть ці ризики тромбоутворення, про які говорило наукове співтовариство, можна попередити, можна дати рекомендації пацієнту. Тобто я можу як лікар сказати, наприклад, якщо людина вакцинована вакциною AstraZeneca і вона помічає певні якісь зміни в своєму організмі, наприклад, незвичайні синці, початок кровотечі, якийсь біль головний або біль в незвичних місцях, треба звернутися до лікаря, і в цій ситуації можна попередити, застосувавши антитромботичну терапію, навіть банально ацетилсаліциловою кислотою, для того, щоб мінімізувати ці ризики. І ось в цьому є якраз і робота лікарів, фахівців для того, щоб це зробити. Ну і знову ж таки, через певний проміжок часу ми будемо більше знати про вакцини. І, можливо, ті люди, які отримали ці наслідки, побічні ефекти від вигляді тромбозу, вони гіперактивно, тобто надзвичайно їх імунна система відреагувала на вакцину, збільшилась кількість антитіл. Можливо, для цих людей треба попрацювати і зробити якісь рекомендації з приводу дозозалежних ефектів. Можливо, ця доза мала б бути для них з тих чи інших причин меншою. Але ж, Іване, ми розуміємо, що це медицина, яка потребує досліджень, і тільки через певний проміжок часу ми будемо впевнені, що насправді відбувається з організмом людини в цій ситуації. Якщо ми говоримо про побічну реакцію, як захворюваність на ковід, так, теж таке може бути, ми вже знаємо, так, от головний санітарний лікар Віктор Ляшко, так, після щеплення він і підхопив ковід, так, він, в принципі, захворів. Це страшно? Він захворів не від вакцини, він захворів від того, що він, можливо, отримав цю дозу вірусного навантаження, але дія вакцини в цей час ще не наступила. Тобто або не дотримався правил дистанції, або не дотримався правил, не застосовував засоби індивідуального захисту, або був в такій ситуації, коли
він не мав можливості уникнути контакту з цим вірусом. Тобто, наскільки я розумію, коли нам вводять цю вакцину, це навантаження все ж таки на імунну систему, тому що це в якійсь мірі вірус, правильно? Ні, це частки вірусу або його генетичного матеріалу. Тобто, вакцина не може бути причиною, щоб людина захворіла на ковід. Але ж так чи інакше, це легка форма, навіть якщо з'явилися. В більшості випадків, якщо людина після вакцинації в тій чи іншій формі захворіє на вірусну або на інший вид інфекції, зазвичай інфекція проходить у надзвичайно легкій формі, без побічних ефектів і наслідків. Так, пане Іване, понад 6 уже по областей у нас зараз в червоній зоні вже перебувають в Україні. Рекомендують у РНБО оголошувати всенаціональний локдаун. Так, на вашу думку, це зараз дійсно необхідний захід? Розумієте, локдаун, локдауну різниця, і коли ми кажемо про медичний карантин, це повністю значить стоп. Це значить, люди не виходять з будинку. Так. Це люди отримують медичну допомогу тільки екстрену, за викликом. Це значить, що не працює повністю економіка. Ті локдауни, які ми називаємо локдаунами, не є карантином з медичної точки зору. Тому що, ми проводимо ефіри зараз, я є гістем в студії. Ми ходимо в магазини, люди працюють, транспорт працює. Для того, щоб зробити карантин ефективним, тобто карантин – це значить, що стоп пересуванню людей, стоп контактам, це знаходження постійно в своїх будинках. Оце є медичний карантин. Все інше – це просто… Трошечки посилені нібито заходи, так? Це заходи, які… Щоб не шастали зайвий раз, так? Обмежують просто контакти людей, але вони все рівно обмежують не повністю. Ми вже бачили результати тих чи інших обмежень, які загалом не приводять до медичних ефективних наслідків. А це лише приводить до того, що люди на певний проміжок часу менше контактують, значить, зменшується кількість інфекцій, і це знижує навантаження на медичну систему. Для того, щоб подолати епідемію, є декілька важливих елементів. Перше – це вакцинація. По-друге, це ефективна робота профілактична, створення умов для того, щоб люди, які знаходяться на певній території, мали можливість отримати медичну допомогу. І от коли кажуть, що зараз дуже багато стало хворих більш тяжких, більш важких, а чи не пов'язано це з тим також, що люди отримують вірус вже в стані інших захворювань, тому що вони більше року не мали можливість отримати ефективну, якісну і доступну медичну допомогу за іншими захворюваннями, за серцево-судинними, онкологічними, нервоневрологічними, іншими захворюваннями органами систем. І коли людина знаходиться в стані хронізації неінфекційного процесу, отримавши ще вірусне навантаження і інфекцію, то вона отримає ситуацію, коли її протікання класичної вірусної інфекції буде з більшим ускладненням. Про це ми маємо думати сьогодні. І тому… Але ж як це зробити, якщо у нас, нам вже говорять, так, у Миколаєві, на Івано-Франківщині, перевантажені, в Одеській області, перевантажені лікарні, що казати взагалі? Це говорить про те, що, можливо, нам не потрібно було зменшувати ліжкову базу свого часу, нам не потрібно було… До речі, знали, що ще не минула епідемія, так? Ні, ми кажемо не про це, ми кажемо про взагалі, з чого я починав сьогоднішній наш ефір? З того, що в країні немає державної політики побудови національної системи охорони здоров'я. Проблема в тому, що є декларація, насправді не 5% від ВВП, як записано в законі, ми маємо фінансувати охорону здоров'я, фінансується ледь на 3%. Ковідний фонд пішов не на охорону здоров'я, а кудись в інші місця. Ми не думаємо про освіту лікарів, ми не думаємо про заробітну плату лікарів. І ви думаєте, чому система працює з таким навантаженням? Тому що дуже багато лікарів, дуже багато медичних сестер, не кажучи вже про молочний медичний персонал, вони вийшли з професії, не бажаючи ризикувати своїм життям. А це дійсно ризик, дуже великий. За копійки. І тому у нас
професори-анестезіологи, заходячи в червону зону, виконують функцію прибиральниць, хоча вони мають або прибиральників, хоча вони мають займатися тільки лікувальною роботою. І ми маємо про це розуміти. Тобто не про локдаун треба говорити, а про системні зміни, які в майбутньому убезпечать людство від ризиків не тільки коронавірусної інфекції, а й від багатьох інших можливих ризиків, які можуть статися з людством. Від збільшення радіаційної активності сонця до приходу інших нових інфекцій, з якими людство не стикалося, від того, що будуть таяти наші льодовики, від збільшення проблем онкологічних з приводу того, що збільшується екологічне навантаження на людський організм і все інше. Тобто має бути системно. Чому справляються інші держави? Чому справляються інші країни з епідемією, так, пандемією? Бо налагоджений же ж процес там. Тому що це налагоджений хорошо. Процес, тому що людина є основною цінністю держави. Тому що здоров'я людини – це є мета, це національна ідея. Ми кажемо про національну ідею. А насправді національна ідея – це коли кожній людині, кожній родині, кожному домогосподарству зручно, коли людина є найбільшою цінністю. І от тоді, коли ми це визначимо для себе, тільки тоді ми і подолаємо і епідемії. Але от знаєте, я думаю, що для нашої влади, для людей це хороший був індикатор, так, ця пандемія, вона показала дійсно, у якому стані наша що ми насправді вартуємо, система охорони здоров'я, так, і взагалі, як ми стикаємося, долаємо ось такі кризи. Іван, я знаєте, що хотів запитати? Ви своїм же ж пацієнтам радите, як правильно вакцинуватися та взагалі, як дотримуватися правил протиепідемічної безпеки? Обов'язково, я раджу, як дотримуватися правил протиепідемічної безпеки, але, на жаль, більшість моїх пацієнтів, які не є медиками, вони не мають зараз доступу до вакцин. Тому всі наші зусилля, зусилля уряду, президента, парламенту, Міністерства охорони здоров'я мають бути спрямовані на отримання більшої кількості вакцин. Нехай це будуть різні вакцини, але має бути більша кількість для того, щоб більше людей вакцинувалося. І ми розуміємо, що майже там 1,5-2 мільйона українців перехворіло. Тобто вони мають якийсь мінімальний імунітет. Їм можна вакцинацію відтермінувати. Декілька сотень людей буде найближчим часом, тисяч людей буде найближчим часом вакциновано. Але це мінімальні цифри в порівнянні з тим, що нам потрібно зробити. Тобто нам треба мільйони і мільйони людей вакцинувати для того, щоб убезпечити безпосередньо їх від інфекцій, і, по-друге, для того, щоб створити засади для створення колективного імунітету. А це має бути не 60%, а як мінімум 80% і більше відсотків людей, які мають антитіла проти цього вірусу. Або внаслідок перенесеної інфекції, або внаслідок вакцинації. І от коли ми це отримаємо, тільки тоді ми можемо сказати, що жоден локдаун вже нам не страшний, економіка в цій ситуації у безпеці. Але ж дивіться, я вже про це говорив, кожен день це сотні смертей. Так. Сотні смертей – це втрата для родин, це втрата для підприємств, і це недоотримана економічна вигода для держави. Я, до речі, знаєте, що хочу запитати? Це досить нестандартне питання, проте воно виникало у більшості наших громадян, коли була перша хвиля локдауну. Є люди-скептики, які думають про те, що вірус штучно сформований просто для того, щоб зачистити людей і зменшити населення. Ви задумувались на цю тему? Важко сказати, і лише історія медицини у майбутньому зможе достеменно доказати природу цього вірусу. Насправді, на думку фахівців, це природній вірус, який поширився через ті чи інші моменти в популяції людини. Але ж, якби ситуація складалася з того, що хтось хотів би це зробити, думаю, зробили б це в інший спосіб, але більшість країн світу, більшість лідерів країн світу, вони дбають про здоров'я своїх громадян і роблять неймовірні зусилля або надзвичайні зусилля для того, щоб максимально зберегти свій людський потенціал. Дивимося Ізраїль, дивимося Німеччина, скандинавські країни, європейська спільнота, і навіть дуже багато азійських і африканських країн роблять це для
того, щоб зберегти свою популяцію. Так. І ну, ми не кажемо вже про Сполучені Штати Америки. Тому говорити про якісь конспірологічні теорії зарано, плюс ми бачили, що в ситуації і історичній нашій, тобто і коли людей не було, було набагато на планеті менше, але були епідемії холери, чуми, грипу, як тоді раніше, на початку 20-го століття, іспанки, які викосили мільйони і мільйони землян. Насправді ж тоді ж була зовсім інша ситуація. Тобто ми стикаємося з подібною циклічною ситуацією, коли через певні проміжки часу інфекційні агенти приходять в контакт з людською популяцією і йде шалена боротьба за майбутнє. Люди загалом-то гості в порівнянні з вірусами і бактеріями, які набагато мільярдів років старше, ніж примати і людина. Тому говорити про якісь конспірологічні теорії не варто, а треба робити все для того, щоб убезпечити людство і подолати, подолати пандемію. Так. Ми вам дякуємо, пане Іване. У нас був у гостях, я нагадаю, Іван Сорока, президент Українського медичного клубу, заслужений працівник охорони здоров'я. Дякую, що прийшли, роз'яснили нам ще раз і взагалі наголосили на цьому, що потрібно вакцинуватися і далі не складати руки у боротьбі з цією пандемією. Ну так, хочеться ще, до речі, додати, так, просто для скептиків, що не думайте про конспірологічні теорії, а думайте про те, як уберегти себе та оточуючих. Думайте про те, як найближчим часом отримати вакцину. Я бажаю всім здоров'я, удачі і гарного майбутнього. Дякую вам. А ми перериваємось на коротеньку рекламу, повертаємось до вас одразу після. Ну що, друзі, саме зараз час в інтернеті знайти наш YouTube-канал «Правда тут», підписатися. Дзвіночки, дзвіночки, ви усе вже про них знаєте, ви вже, мабуть, магістр дзвіночків, але все одно натискайте, аби бачити нас кожного дня. We'll be right back.